У ніч на 1 лютого воїни спецпідрозділу української розвідки знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. «Івановець» дав крен на корму і затонув. Вартість втраченого державою-агресором корабля становить орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. «Івановець» – великий ракетний катер. Таких у Чорноморському флоті РФ всього три. Він мав прикривати кораблі від надводних і повітряних загроз, та от зустріч з українським дроном він не пережив. Зазнали втрат росіяни не лише на морі. Гучно останніми днями було і на окупованому півострові. У різних частинах Криму лунали вибухи. Губернатор Севастополя Михайло Розважаєв, як завжди, заявив, що окупанти відбили масовану атаку на місто, збивши понад 6 ракет. Та вибухи були влучними. Ураження на аеродромі Бельбек ввечері 31 січня підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ. А ви знали, що у складі повітряних сил Збройних сил України є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації? Так от, її штатне місце базування – аеродром Бельбек. Українські авіатори обов'язково повернуться додому на рідне летовище. А наразі дякую усім, хто долучився до очищення Криму від російської присутності. На цьому аеродромі зосереджена чи не найбільша кількість винищувальної авіації ворога в Криму. І долітають ракети туди вже не вперше. Вирішено зробити ставку на таку асиметричну зброю. Асиметрична зброя – це морські безекіпажні катери, які частіше всього називаються морські дрони. За даними російських пабліків, на аеродромі Бельбек втрачено 3 літаки – 2 Су-27 і 1 Су-30.